яку ми робимо зараз на даний момент. Ми звернулися до наших місцевих органів, тобто, наприклад, до ДАІ, і запропонували їм поки що з ними їздити, контролювати, що і як вони роблять. Наша робота заключається в тому, що є звичайні люди, які телефонують і кажуть, ми хочемо допомогти вам привести порядок міста. Після тих подій, які відбулися приблизно тиждень назад, в нашому місті було дуже багато п'яних, бо міліції не було по місту, ППС не було по місту. І коли ми ночі їздили вже о 10-й годині, навіть рівнян не було по місту взагалі. Тобто місто таке враження було, як виробило. Задача була така поставлена перед кожним екіпажем, це їздити по місту, приводити людей, дзвонити в 102 зразу, якщо ми бачимо якусь драку, або ще щось ми їх розбороняємо. Дзвонимо 102, приїжджають, міліція оформляє, ми це слідкуємо, як оформляє, куди, як завозить, на дані кроки їхні. Так само по ДАІ. Тобто були затримані, по нашим підрахункам, це було десь до 15 екіпажів затриманих п'яних водіїв, які ми так само зупиняли. Блокували машинами, викликали по 102, щоб це все було зафіксовано, викликали працівників ДАІ, вони під'їжджали, писали протокол, і ми не дозволяли, скажімо так, вирішити їм це питання на місці. Тому везли їх туди, куди треба, вони складали, брали свідчення, ми були свідками, ми записували, що він випивший, там це все провірялося офіційно повністю, і так само знімалися журналістами, як це все відбувалося, тобто в яких правових рамках. Так як люди, скажімо так, є різні, чому ми їздили, тільки по тій причині, бо в ті ночі даїшників не поважали не то, що це зараз так само можна, їх взагалі не сприймали. А коли під'їжджало 5 екіпажів і людині пояснювали, що він робить, питання зразу вирішувалось на тому рівні, що почав працівник ДАІ записувати протокол, машину забрали на штрафплощадку, і кожен екіпаж, яку машину зупинив, він проводжував і закривали це питання до закриття. Тобто, далі вже йде питання, звичайно, суду, тобто, як це все буде вирішуватися там. Ми також будемо спробувати підключатися і вирішувати на тому. А як даїшники реагували на таку співпрацю? Вони злі. Злі на кого? На вас чи на п'яних? В общій сложності сказали, що дякую. Так, я це знаю. Казали, що дякуємо, ви наводите